Renault Kangoo 3. Гримить оця от пластмаска. Не дуже вона, але на хороших ямках підгримує. От слухайте. Ну у нас такий звук. Хочу зараз отут відкрутити, подивитись, може якусь щось підкладу, щоб воно не тарахкотіло. Подивимося, чи зробимо це. Зняли ми цю пластмаску нижню. От вона у нас от так виглядає. От номер. Може комусь треба буде. От ще якісь надписи. От вона у нас виглядає тако. Вона у нас тарахкоче. Трошки. Ну все одно неприємно. Зараз будемо дивитись на кріплення, що ми зможемо підставити. Знявши оцю от пластмаску зверху, виходить, вона тут. Покажу, може теж комусь треба буде. Всі оці номерки. Ну, легко просто знімається. І все. Лівий у мене делфовський цей переключатель, а цей не знаю. Коротше, зараз щось буду думати, придумувати, щоб воно нічого не підскрипувало, не підрепувало. На таких дребіжаннях машини. У нас дороги, самі знаєте, які файні. Так що от так от. От. Уплотнитель обичний. Взяв, наклеїв, тому що от у нас. От тут буде уплотнитель отак. А тут маленький один. От тут, щоб воно ніде не торкалося, а собі і грало. Обичний уплотнитель. От. Здається в будь-якому магазині. От так якось. Подобавляв уплотнителя. От почіпляв. От. Тут от трошки вчепив. Не знаю, подивлюся, може вже не буде гримати. Ну, воно так чуть-чуть. Номерок от ще знайшов якийсь. Кому треба буде. Дивіться. От така от тема. Подивимося, як воно буде. Слухайте, я довольний, дивіться. Це іменно стук вже конкретно тільки від пальця. От. Нікуди воно не шатається. Все чітко. Ніякого звука. Так само знизу. Зараз ми запнемо. Дивіться. Ніякого звука вже. От. Це тільки від пальця оце. Оце. А звука ніякого нема. Шикарно. Все, круто. Я довольний. Так, ще от. Трошки цокає, може добавлю сюди уплотнитель. Все грязно, треба прибирати. Робота. Є що немає як навіть прибрати. От щось сюди добавлю. От. Цокає на мелких неравностях на дорозі і воно цокає. Дивимося. Розрізав отак. Маленькі такі кусочки. Наклею. 4 штучки. Заставляємо. Цю тему. Чуть-чуть десь стукає. Де це воно стукає? Зараза. Воно отут. Зараз ми ще тут додамо. Угу. Хорошо. Ще добавлю трошки уплотнитель. Все, не рухається. Все чітко. Класно все. Ще може візьмусь за оці ручки. Вони трошки якось дурацька тут конструкція в них. Якщо отак береш хорошо. Чуєте? Вона так.
Ось такий от звук йде. І з цієї, і з тої ручки. От попробуємо це діло колись устранити теж. Все. Так що, якщо почало гриміти від наших доріг коло гітари пластмаска, то можна уплотнитель взяти і все забабахати. І все плотно, все чітко. Все, всім пока.